8 автівок закупили волонтери для військових на Запорізький напрямок. Позашляховики та мікроавтобуси придбали в Німеччині. Це найбільша партія за час повномасштабної війни, зазначає волонтер Антон Козирєв. Ми кинули клич, збір, назбирали гроші і у лютому почали готуватися до поїздки. Нам підтвердило 7 водіїв, 8 ми знайшли там за кордоном. Ми стараємося обирати найбільш пригідні тачки. Це по-перше. По-друге, оскільки ми самі їдемо на них до Запоріжжя, це 3000 кілометрів, і вони всі доїхали, в нас ще не було, якби, щоб ми там. Ми заганяємо, в нас є СТО-партнери, які цілий рік нам допомагають, ми розставляємо тачки, вони обов'язково перебирають ходову, обов'язково роблять ТО і ремонтують ті недоліки, які були виявлені в порядку перегону. Сьогодні автівки почнуть перефарбовувати в зелений колір та найближчим часом передадуть до підрозділів, повідомив Антон Козирєв.